Сучасна Україна та її сусіди, незалежна українська держава. Протягом багатьох століть українці мріяли про незалежну державу. Незалежність означає, що український народ самостійно незалежно ні від кого будує власну державу, в якій пануватимуть свобода, рівність і закон. 24 серпня 1991 року було ухвалено Акт проголошення Незалежності України, а 1 грудня 1991 року цей документ отримав всенародну підтримку на всеукраїнському референдумі всенародному опитуванні. Того ж дня наш народ обрав главу держави президента України. Ним став Леонід Кравчук. Першими незалежність України визнали Республіка Польща та Канада. Протягом наступних місяців усе світове співтоваривство долучилося до цих країн та визнало незалежність Української держави. Держава не просто проголошується, її треба розбудувати. Ставши незалежною, Україна почала розбудову держави. За короткий час було створено систему державного управління, збройні сили, органи безпеки і правопорядку. На початку 1992 року Верховна Рада України затвердила державну символіку України: державний герб тризуб, державний прапор синьо-жовтий, державний гімн Ще не вмерла Україна, музика Михайла Вербицького, текст Павла Чубинського. 28 червня 1996 року Верховна Рада України утвердила Конституцію України, основний закон держави, що описує державний устрій, встановлює права та обов'язки громадян. У вересні 1996 року в Незалежній Україні було впроваджено нову грошову одиницю гривню. Головне багатство України. Славою і гордістю України були і залишаються люди. Саме вони, невтомно працюючи, будують молоду незалежну державу. Ми пишаємося нашими воїнами та волонтерами, які захищають свободу нашої держави. Ми пишаємося досягненими наших співвітчизників, учених, хліборобів, робітників, митців, спортсменів, пересічних людей, які своєю працею будують незалежну Україну. Найближчі сусіди України. Україна найбільша за площою держава Європи. Вона має вигідне географічне положення та сприятливі природні умови для розвитку господарства і життя населення. Суходолом Україна межує із сімома країнами на заході та південному заході з країнами Європейського Союзу Польщею, Руминією, Словаччиною та Угорщиною. На півночі, з Білоруссю, на сході з Росією, на південному заході, з Молдовою, має вихід до Чорного і Азовського морів. Територіальна близькість, традиційні історичні відносини та взаємний економічний інтерес створюють сприятливі передумови для того, щоб різнобічні зв'язки між сусідніми країнами та Україною активно розвивалися.